Ми прийняли законодавство про добровільне об'єднання громадян. Підкреслюю ще раз, добровільне. В результаті цієї роботи було об'єднано 159 територіальних громад. Держава чітко заявила, що добровільне об'єднання ми будемо стимулювати тільки економічними, а не адміністративними чинниками. У бюджеті цього року ми передбачили 1 мільярд гривень на пряму фінансову допомогу об'єднаним територіальним громадам. Таким чином, ті, які прийняли рішення об'єднатися, ті, які прийняли добровільне рішення об'єднатися і створити більш спроможну територіальну громаду і сильнішу, з бюджету отримують допомогу в залежності від розміру і кількості людей в цій територіальній громаді. Ці кошти повинні йти на те, щоб добровільне об'єднання територіальних громад стали спроможні, стали сильніші, і саме основне, щоб люди, які живуть в таких об'єднаних територіальних громадах, отримували кращі послуги. Краща освіта, краща медицина, краща інфраструктура. Ми якраз обговорювали питання про подальше об'єднання територіальних громад. Перший етап пройшов, і зараз він дещо зупинився. Я думаю, що треба, щоб, Геннадій Григорович, ви порадьтеся з Володимиром Борисовичем, покличте всіх фахівців в цьому питанні. І основне, треба послухати людей, чому зупинився процес. Але зараз треба перезапустити механізм добровільного об'єднання територіальних громад для того, щоб люди самостійно визначалися, де в них адміністративний центр, яка в них мережа шкіл, яка в них мережа лікарень, і що вони самі господарі на своїй території, в тому числі і по фінансовому ресурсу, який виділяємо ми і збирають вони. Я думаю, що вам треба подумати, як далі продовжити цей процес. Треба в першу чергу поговорити з людьми, тому що я там чув абсолютно різні думки. Одні казали, давайте далі продовжувати об'єднання, територіальні об'єднання громад добровільно. Інші сказали, ми вже цей процес завершили, треба, щоб тепер в Києві прийняли рішення, яким чином рухатись по об'єднанню територіальних громад. Ну, тут треба знайти спільне рішення для того, щоб цей процес продовжився, тому що це є частина нашої добровільної адміністративної реформи і в цілому бюджетної децентралізації країни. Не тільки бюджетної, а взагалі децентралізації, про що вже зазначалось. Ми передаємо ресурс, але ми й передаємо повноваження. І треба, щоб ці люди, які вирішили мати об'єднану територіальну громаду, отримали і гроші, і відповідальність за ці гроші, і відповідальність перед людьми, які об'єдналися.